Ідея популяризувати культурну спадщину через сучасні гаджети та соцмережі належить британському блогеру Марі Диксон. Саме вона 3 роки тому започаткувала акцію «Музейне селфі», запропонувавши відвідувачам фотографуватися на тлі улюблених експонатів та поширювати світлину у соцмережах. Ідея блогера так сподобалася мистецтвознавцям, що у флешмобі взяли участь тисячі музеїв по всьому світу. Українські музейники також не лишилися осторонь. Вперше до акції долучився і Дніпропетровський художній музей. Відвідувачам пропонують переглянути експозицію картин Миколи Глущенка. За селфі з експонатами обіцяють призи. Микола Глущенка – знаковий художник не тільки в Україні, але й в Західній Європі. І його роботи – це такий синтез західноєвропейського мистецтва, живопису у поєднанні із соцреалізмом, який був характерний для митців Радянського Союзу на той час. Окрім яскравих фарб Глущенка, на відвідувачів чекає постійна експозиція музею. Вхід у всі зали безкоштовний. Аби взяти участь у флешмобі, треба зробити селфі на тлі будь-якого експонату, розмістити його у мережі Фейсбук або Інстаграм протягом тижня із хештегами, які ви бачите на екрані. Адміністрація музею розгляне ці фотографії і найбільш вдалі на своїй сторінці музею на сайті вони будуть показані. Приз передбачається у вигляді пропозиції екскурсії, безкоштовної екскурсії з науковим співробітником за тією експозицією, яка заважає саме цей відвідувач. Робити фото можна як смартфоном, так і звичайним фотоапаратом. А ось від фотоспалаха доведеться відмовитися, адже яскраве світло шкодить творам мистецтва. Аліна Сальва, Іван Пономарьов. Новини 51-го.